Пишка, ты уже хочешь сбежать? Ну да. Да, уже намылилась. Куда ты намылилась? Как Коля. Да все, иди уже. Денис теж з Донецька. Так, і теж з Маріуполя. І теж з Маріуполя. Ми познайомилися вже в окупації, коли я приїжджала в свою велику депресію, я називаю цей період життя. Я тоді жила після окупації Донецьку між Києвом і Маріуполем. В Маріуполі я їздила працювати, тоді я займалася арт- і сказкотерапією і працювала в Маріупольському молодіжному союзі, які робили там проєкти від ЮНІСЕФа, і ми там займалися психологічною реабілітацією дітей, які постраждали на районі Східний, а потім вже в посілках Широкіна, Безимена. І мені пощастило потрапити в дуже класні проєкти під дуже класним керівництвом Тетяни Ломакіної і ще була Ульяна Токарєва, це жінки, які просто зробили з Маріуполя міцну соціальну базу, зробили для переселенців. Вони притягали купу грошей для того, щоб розвивати, допомагати дітям, жінкам, підліткам. Ось я працювала спочатку там. От, але приїжджала в Київ, і що-то в мене тут нічого не виходило. Якось, коротше, волонтерити класно скрізь, а так, щоб знайти роботу, якусь не виходило. І потім мені поставили діагноз біполярний розлад у 17-му році, і це дуже змінило моє життя, ставлення там до себе. Я пройшла, можна сказати, пересобрала себе заново, і у цей період дуже тяжкої депресії я вирішила, що я не можу більше знаходитись в Києві. Це був кінець 17-го року. І так, думаю, поїду, коротше, в Донецьк, у мене там стоїть пуста моя квартира. І там либо помру, либо що-то, коротше, зможу прийти якось в себе. І ось я приїхала і в цей період познайомилась з Денисом, який теж після того, як в Києві в нього не вийшло, повернувся в Донецьк. І потім, коли моя депресія закінчилась, я така кажу, ну що, поїхали зі мною в Маріуполь жити. Ми поїхали. І ми поїхали, да. Ну там ще така була ситуація, що наприкінці 14-го року тобі з Донецька дуже важко. Типу, будь-де. Тому що в Донецьку ти, типу, хохол, а в Києві ти сепар. І ти так виходиш, ну, бля, в Донецьку хоч вдома. Лучше хохлом бути не вдома. Да, ну, і плюс, коли в тебе є своє житло, то це... Ну, да. Проще, да. Ну, а якось в Маріуполі, ну, в нас було класне життя, в нас була там тусовка така офігенна, всі займалися якоюсь творчістю, ми там любили дрейфувати по місту, у мене там була купа любимих коханих котиків в Приморському районі, просто, ну, ми себе в цьому місці відчували реально, от, да, як в якомусь маленькому парадайсі. Я називаю це наш персональний рай. Так, це так і було. І ми наблюдали, як місто розвивається постійно, як воно відбудовується, як з'являється якесь, ну, хай трохи крінжове, але сучасне мистецтво у та місті. Нормально. Ну, так, да, це тепер воно саме краще. Да. А тоді ми багато з чого кринжували, і Азовсталь всіх дратувала, бо вони не міняли фільтри. Так, всі фільтри. Хотіли, щоб Азовсталь розбомбили. І ми ходили постійно на екомарші до Азовсталі, требувати, щоб вони міняли там ці фільтри. Ну, коротше, неслось життя. Маріуполь дуже активна спільнота міста, не тільки ось там наша творча ЛГБТ та ще там якась. А в принципі в Маріуполі скрізь була активна спільнота скрізь самих різних людей. Просто люди брали і міняли. Метанвес хотіли забудувати міський сад. Спільнота сказала ні і зробила так, що цього не сталося. Він там 1876 року, вроді. Да. І багато було такого, що Маріуполь просто показував себе як саме передове місто. От у 21-му році це я можу просто зарубитися з ким завгодно, що в Україні саме передове топ-1. Навіть був чатик з патрульної поліції. Ти мог, якщо хтось орет або бухає, патрульну поліцію написати в чат в Телеграмі, приїжджали копи, рішали вопрос. Так. Да. Коротше, дуже подобалось нам в Маріуполі. От, і, звісно, там в 16-му році відкрилась платформа «Тю».
І це багато чого змінило в культурному плані у місті, в плані розвитку низової культури, андеграундної, можливості подивитись фестивальні фільми, послухати класну музику, театри, стати, типу, збирати митців на арт-резиденції якісь в Маріуполі, щоб вони досліджували місто. Це все було можливо завдяки платформі TU, а потім Google Fest, коли він заїхав в Маріуполь, почав теж різні громади, там театральні громади, там театроманія, дуже крута тусовка була в нас, де збирались всякі театромани від 10 до там, 30 років, і вони потім з Google Fest почали робити класні штуки. Коротше, місто розвивалось просто сімімільними шагами. Так, це правда. І ми разом з ним. Цей момент масштабного вторгнення, так, де він вас застав і як ви відреагували, що ви почали робити? То ми готувалися, тому що в Маріуполі кіпіш був декілька вже місяців. Купа іноземних журналістів, всі розуміли, що щось буде. І в нас, типу, є досвід Донецька, тому ми вже були напоготові. Чемоданчики були зібрані. Але виявилося, що ми не знали, до чого насправді готуватись. Да. Бо ми думали, що максимум визнання окупантами республік у границях областей, це значить, що будуть штурмувати всю Донецьку, Луганську область. Ми розуміли, що ми там в Донецькій області і готувалися до чогось такого. Да, але те, що було, до того готуватись не можна було. Що там? Нічого. І що? Ми 25 лютого поїхали на потязі. Це Денис нас змовив, бо ми з подругою моєю Ютою такі, та ні, що буде, залишимося у Маріуполі, нічого не буде. А Денис такий, який наблюдав обстріли Донецьку і бачив все. Ми то поїхали з Юта з Донецька ще до того, як почалися обстріли, там десь за місяць. А він це все бачив і такий каже, давайте краще ми поїдемо, а потім, якщо що, повернемось. І ось ми поїхали, і більше не один потяг з Маріуполю не від'їхав. Бо дорога була потім підірвана. Угу. От, птічка напоносила, поки під Волноваха йшли танкові бої. Коротше, там. Їхали ми дуже довго, бо дуже часто стояв потяг, і він просто, моя подруга по карті наблюдала, як потяг маневрує, що дають інформацію, що тут загроза, і потяг там якось лавірував постійно, і це було дійсно просто шота. Робота працівників Укрзалізниці у цей період — це щось настільки героїчне, що навіть я не уявляю, як вони це робили, і як швидко українці вчаться всьому в таких умовах. Ну, ми спочатку збиралися в Дніпро, а потім до подруги моєї. А вона така пише, а я вже в Ужгород їду. І ми поїхали до подруги во Львов. Вона ще, коли тільки почались обстріли о 5 ранку, 24-го вже нам телефонувала і казала, збирайте речі, їдьте до мене во Львов. Дуже наполягала Маша на цьому. І ми ось поїхали до неї, і у нас в її квартирі двоповерховій був перший місяць, як облаштований штаб, там була нереальна тікучка людей зі всієї країни, які виїжджали. І ми з Денисом спали на дивані в прохідній кімнаті такої. Але він був весь наш. Да, але він був весь наш. Да, так що такою комуною жили і неслось там у нас. Ми займалися з дітьми арт-терапією і обучали волонтерів, щоб вони їздили по шелтерам. І там займалися арт-терапією з дітьми, які приїжджають зі всієї країни. І їх батьки втомлені, і просто ми розгружали батьків, займали дітей, домовлялися з шелтерами. Там якісь волонтери писали, привозили нам купу канцелярії, коротше, все ось так от робилось. Просто хтось тобі пише, а треба приміщення бібліотеки Лесі Українки, щоб ви проводили тренінги. Пожалуйста, треба канцелярію, пожалуйста. Ось список шелтерів. 88 волонтерів записалось.
погнали обучать, їздили по дитячим домам, куди позвозили дітей з інших дитячих будинків, які там жили, з ними займалися. Ну, коротше, неслось що-то. А потім во Львові такий хоп, і шелтери починають закривати, все, коротше, улягається. Місяць прийшов, цей сплив прийшов, і ми такі поїхали в Запоріжжя. Але ви в Києві зараз? Так, да, ну ми довго мандрували спочатку. Ми по всій півроку ми просто їздили по всій країні, там, коротше, всякими справами займалися. Да, нам просто потім запропонували на півроку житло в оренду взяти десь, де більш-менш безпечно. І тому ми тут. Да, і там, от цей термін спливає за 2 тижні, і ми їдемо. Були грантові програми по безпеці. І ось цю квартиру нам оплачують. Ви приїхали зараз в Київ, от ти не сказав таку репліку, що в Києві до тебе ставляться в 16-му році. Ні, в 14-му. Да, як тільки все почалось. Та, а от зараз ти вдруге приїжджаєш в Київ, тепер схожа ситуація, але... Ну ні, ситуація зовсім не схожа. То була локальна ситуація, яка трапляється от десь там, тільки на Донеччині, люди не розуміють чому, в нас типу конфлікт між страною, політики гризуться всі, і коротше не зрозуміло. А зараз вже прийшов час, всі перезнайомились, там ці донецькі люди 8 років скрізь їздять, і типу стереотипи ці ламають, що коротше, що тільки ми всі вільні. Так, да, я плюсую. Так, да. зараз така вона. Але, на жаль, є, типу, на Західній Україні є таке, можуть, типу, до тебе і за там мову, і просто там за щось, коротше, докопатись. Це, коротше, коли тебе це торкається близько, то ти все ламається, тоді вже пофігу, хто звідки. Да, так. Вон курган Агріган образив львов'ян своїм суржиком. Да. Що тепер робити? Ти їх аврепа навалить на суржик, його там обісрали. Ну, що ж таке? Да. Ну, власне, у цей стан, коли, ну, власне, у Маші взагалі, я так розумію, що в тебе немає відчуття дому, в цілому твого дому. Ну, у мене зараз дом там, де Денис і птічка. Так. Все, більше не можу нічого сказати. Він просто формується. Я за ці роки, що я без хатька, можна сказати, і постійно приїжджаю, у мене там... Я не знаю, скільки я квартир змінила за ці 9 років. Більше 20 точно. Та, ну ми тільки за Маріуполь зараз більше. Да, ну коротше, да, купу квартир ти міняєш і просто ти, по-перше, перестаєш якось к майну відноситись так. Розумієш, що будь-які речі можна роздобути будь-де, є секонди, є барахолки, є будь-що. Ми можемо на мусорці знайти меблю, починити її, покрасити і буде чотенько. Можемо в'їхати в будь-яку розвалену хату, покрасити її, привести в порядок, да, відремонтувати. Сиділа, не знаю, в трьох таку хату відремонтувала. Да, я там цілу кімнату. Да, ми зробили з неї просто арт-простір, який потім платформа Тю знімала, щоб там жили митці, як і на арт-резиденції. Приїжджають. Я там одну кімнату заваліла колажами повністю, бо там були брудні обої, я думаю, так. Що так, коротше. Ми назвали це квір-ремонт, коли в тебе нема майже грошей, але ти можеш своїми силами. Ну і коротше, да, прокачуються такі скіли, але хочеться вже мати якийсь будинок свій. Ми плануємо взагалі в селі жити. Да, викупати село. Да. Потроху. Дуже, і ну. Жити на лівому березі Дніпра. Ну, який, може, там. Що? На Запоріжжі, да. Чи на десь там. Коротше, на амазонських курганах. Да, там, в степу. Так, степ – це... Да, бо степ – це топчик. Манить постійно. І, коротше, коли ти народився в степу, і взагалі цей вітер, він ні з чим не може зрівнятись. Вітер на Донеччині просто я... І сонце. Не можу довго жити. Я тому і переїхала потім на зовсім Маріуполь, бо в Донецьку я не могла жити в окупації. У мене там... Ну, не виходило тримати себе в руках, там приїжджати з друзями, іноді якісь дослідження робити. Коли дослідження закінчувалось, я вже не могла там знаходитись. І от в Маріуполь це була як альтернатива, бо природа,
там схоже, і ми могли, поки ще ковід не почався, їздити додому. Да. Там через блокпости, да, там на, на трьох автобусах ти будеш чотирьох їхати, але доїдеш. І гривень за 300. Да, щось таке. І мистецтво. Чи є час на нього зараз? Звісно, бо моє мистецтво – це моя арт-терапія. Я як арт-терапевтка починала робити свої колажі. І, в принципі, коли мені дуже важко, я починаю там придумувати для себе якийсь там, наприклад, тиждень я роблю там кожен день якісь там серії. Челенджі, да, челенджі роблю. Ну, просто там щось придумую, експериментую якісь там. І це дає мені можливість якось розслабитись, відвлектись, бо коли я поринаю у створення колажа, це для мене як, я, коротше, макулатура – це купа всесвітів. І я ось їх вивчаю, перемішую і роблю якийсь окремий всесвіт з цих всесвітів. Я можу там що завгодно зробити, я там головна. Ну і плюс зараз да. матеріал такий в газетах, да. що ти такого не знаєш. І мені, я зараз займаюся конкретно вивченням сучасності. Ну, я через це назвав дослідженням. Дослідженням, да, дослідженням сучасності через те, що друкують через... О, зараз я покажу, да. що вибило на газету. На теми, які болять, чи там я рефлексую, чи у я... У нас є всі да. архіви, ми в конвенціях відповідали. Це, коротше, доказ того, що в нашому суспільстві йде процес дестигматизації медицинського канабісу. Оце бабулі читають, да. Кам'янецькі. І для мене це дуже показово. Я зараз можу через газети і журнал бачити, що транслюється звичайним людям, тобто, що дестигматизується, що висвітлюється, що там якісь вброси. І це дуже все цікаво досліджувати. І от можна сказати, що мої колажі – це таке дослідження через мою власну оптику бачення всіх процесів, що я. Досліджувати. От і в Запоріжжі ми теж їдемо досліджувати, бо... Так, тут нема що досліджувати. Так, да, там цікавіше. Тут ми вже все дослідили, да. І про результат дослідження в Києві? Ну що, в Києві, по-перше, чому я в Києві? Тут майже всі мої друзі з Донецька, ще довоєнні. Велика кількість їх переселилась в Київ. Так, да, не то, щоб ми прям приїхали досліджувати да. Київ з нуля, да. А скоріше досліджувати ситуацію, да. яка тут зараз коїться. І ось я в основному спілкуюсь з друзями, тут до нас багато хто приїжджає. Тут є підлітки маріупольські, з якими я займаюся періодично. У нас там є індивідуальні менторські програми з ними, і ми там всяке робимо. Ну і ми ще тут цей, витягнули щасливий білетик. Який? Цей дом підключений до лікарні, і у нас завжди було світло. У нас не було блекаута цієї зими. Вообще ні разу. Ну, ми дуже багато друзів до нас завжди приїжджали, у нас тут були тусовки. Не було інтернету, бо вишка, де наша, походу, там не було світла. Бувало, що опалення не було, але світло було завжди. І ми сиділи без інтернету, але зі світлом, тут всіх приймали підзаряджатись, все таке. Так, як в 90-ті. Є стільки світу, все. Книжки читали. Ні, то це 90-ті? Ну, я 87-го року народження. Так, я 91-го. Тому у мене в 90-ті моє щасливе дитинство принеслося. Плюс. З Mortal Kombat, Черепашками Ніндзя. Аблікосами. Так. Да. І Черемохой. І Теріконами. Денис, а ти? Ну, тобто Маша розповіла про свою художню дію? Ну, я перші півроку взагалі нічого не мог робити, тому що просто ахуїв. І дуже сильно підсів на новості і переймався все. І, коротше, постійно щось, коли в мене була вільна хвилинка, я дивився, що там, хто там, скільки русні вже здохло. І отак півроку, і ми ще постійно метались, ну, а у мене таке, типу, мистецтво комп'ютерне. Мені потрібно, щоб був стіл, щоб я мог сісти, десь мене ніхто не турбував. Много-много годин. А зараз так не виходить. І тоді не виходило тим паче. Зараз вже покраще. І от десь за півроку мене попустило, і я став знов картинки малювати всякі. Ну ти там що-то у початку робив, якісь анімації іноді? Ну то таке, не то, щоб то, знаєш,
То є як погратися, типу тренування. Угу. Тренування. Ну, то окей. Треба постійно скіли набивати. В програмах всяке робити. Угу. Да, отак от. Угу. І зараз от вже там. Ну і мені дуже допомогли друзі з цим. У нас є фріфілмерс, ти знаєш, мабуть. Друзі наші Віталіка Матухно. І от вони мені запропонували помалювати для проєкту збереження пам'яті Маріуполя. І от так я розпечатався. Став знову щось робити. Mm-hmm. Надихнуло мене. Так, mm-hmm. Да, да. Ось допомагаю, коли друзі постійно тебе втягують в якісь. Мене теж вони втягнули в цей проєкт, і я там написала реп сторітелінговий про історію. Як нас з Денисом в Донецьку зняли з терикона. О, да. Військові. Да. І це да, була така цікава задача сповісти цю історію саме у реп-стилі. Я потім скину послухати. Так, угу. Да, коротше, от колаборації всякі бувають, кудись втягують якісь інші цікаві люди. Тому мистецтво і творчість, воно зараз те, що тебе рятує. Ти можеш зробити якийсь творчий акт, навіть знаходясь у депресії, і це дасть тобі відчути, що ти хоч щось робиш, хоч на щось здатна. Ну, це для мене такий завжди гачок рятувальний. Ви плануєте після перемоги повернутися до Донецька? Так. Так, ми вже просто на низькому старті. Так. Бо ми вже відразу в мою квартиру в'їдемо. Не будемо вже слонятись. Якщо вона вистоїть, якщо ні, то в мою, в цю Олю поселимо, в твою. Нашу Олю.